не на часі. Ця цілком виправдана на старті російського вторгнення теза, яка по суті означала тимчасово не критикувати українську владу за помилки, нині стає вкрай небезпечною. Ну бо окремі посадовці, прикриваючись нею, почали займатися або ж не зовсім пов'язаними з війною, або ж зовсім не пов'язаними з війною речима. На деякі речі справді можна було б закрити очі, але в подальшому, чим більше ми це робимо, тим нахабнішими стають ті самі представники влади. І поки одні, віддаючи власні накопичення, намагаються забезпечити фронт якомога більшою кількістю таких потрібних автомобілів, інші спокійно пересідають в люксові позашляховики і їдуть в елітні маєтки. Ви дивитеся Bihus.info, я Макс, і сьогодні говоримо про заступника керівника Офісу Президента, який... Та побачите. Ну а поки що маєте час для того, щоб підписатися на наш канал, якщо ви раптом ще ні. Погнали! Кирило Тимошенко – чи не наймедійніший нині член команди Володимира Зеленського. Тимошенко скрізь. Він їздить, інспектує, бачите, обіцяв, приїхав. Перевіряє. Ми все, що можемо, робимо. Коментує. І може по декілька разів на день з'являтися в ефірах телеканалу «Рада», який за державний кошт менеджерять люди з його ж оточення. Бачите, навіть телемарафон до вас приїхав, ми вже як можемо увагу привертаємо. Тимошенко в Офісі Президента нині відповідає за відновлення України, що в свою чергу включає в себе будівництво та ремонт чи не всього, що нині знищують росіяни. Так, дуже дивує той факт, що одна людина взялася замінити собою і профільні міністерства, і експертів, і будівельників, але ним частково можна було б пояснити медіаактивність Тимошенка. Ви знаєте, все, що відбувалося до війни і все, що відбувалося з 24 лютого, не можна порівняти, тому що взагалі змінилася система співпраці між державною владою, обласною, місцевою, громадами і так далі. Фактично, мені як посадовцю, я думаю, не можна так сказати, але я кажу, це все вирішується в телефонному праві. Але самопіар Тимошенка з часом вийшов на зовсім інший рівень. Нині на його фейсбук-сторінці можна знайти цілий архів коротких відеокліпів, присвячених його візитам в різні куточки країни. І ні, це не просто вирізані з новинних сюжетів телеканалів шматочки, це спеціально зняті і змонтовані відео, які розповідають нам про все теж, як Тимошенко інспектує, відкриває, заявляє і так далі. Переглядаючи стоси відео з його поїздок, ми помітили дещо цікаве. Вересень 22-го. Тимошенко приїхав в Закарпатську область. Ось він і його команда вилазять з позашляховика темного кольору. Ось Тимошенко разом з очільником обласної адміністрації інспектують будівництво. На фоні те саме авто. Це новий Chevrolet Tahoe, великий і потужний позашляховик від американської General Motors, який став постійним супутником Тимошенка. Ось він в травні стоїть на фоні під час візиту заступника голови ОП на Харківщину. Ось він в липні чекає на пасажира на Київщині. Ось він тоді ж їде на Волинь. А ось вже вересень і Рівненщина. Ті, хто роблять Тимошенку кліпи, вирішили навіть не закривати номерні знаки автомобіля. За них це зробили ми. Втім, це добре свідчить про те, що безпека посадовця не дуже турбує. Ми звернули увагу на новий позашляховик одразу з кількох причин. Перша, таких авто ми раніше ніколи не бачили на балансах українських державних органів, ба більше, просто взяти і купити новий Tahoe в Україні в дилера неможливо, їх женуть під замовлення. Друга, Тимошенко пересів в Tahoe не так давно, навесні, бо ще наприкінці року ми помічали його у власній BMW X5, купленій під призначення в Офіс Президента у 2019-му. Третя. Якраз навесні General Motors, відреагувавши на заклик української влади, подарувала Україні 50 таких Tahoe. Виконавчий директор з комунікації General Motors Джордж Свігос у своєму LinkedIn тоді прокоментував це так. Це був дуже корисний досвід бути частиною команди General Motors, яка кинулася в бій, долала перешкоди і рухалася, щоб доставити ці такі необхідні автомобілі уряду України для гуманітарної роботи.
До свого повідомлення Свігос також прикріпив посилання на статтю Detroit Free Press, яка в деталях описує передачу автомобілів Україні. Вона відбулася наприкінці квітня у відповідь на березневе звернення українського уряду про потребу в автомобілях для вивезення людей з зони бойових дій. Домовившись з відомою транспортною компанією Maersk, General Motors зі Штатів перегнали Тахо до польського Жешува, а звідти передали українському міністерству інфраструктури. Кілька світлин цього процесу демонструють, як саме виглядали автомобілі, подаровані Україні. Виглядали вони так само, як і те, що нині возить Тимошенка. Але ще раз, українські посадовці звернулися до автогіганта з проханням дати машини не для використання в якості службової, а для вивезення людей з зони бойових дій для гуманітарних місій. Як взагалі в умовах, коли волонтери шукають мінімально підходящі позашляховики по всій Європі, використовувати його саме так? Відчуваєте дисонанс? Окей, контртеза номер 1, яка може з'явитися у вашій голові. Це ж може бути автомобіль з іншої партії, не з цієї. Перевірити її в нинішніх умовах закритості реєстрів і місцями відверто виправданих і правильних заходів безпеки практично неможливо. Але ми не знайшли інформації ні про закупівлю таких автомобілів українськими держорганами, ні про інші такі подарунки за останній час. Кузов, колір та комплектація ідентична тому, що передала Україні General Motors. Ну, а потім ми запитали в самого Тимошенка, і сам Тимошенко підтвердив, так, це те саме авто. Дивіться, я дійсно їжджу на Chevrolet Tahoe, це автомобіль Державного управління справами, це не моя особиста автівка чи ще когось, це на балансі держави, Державне управління справами, яке забезпечує автівками Офіс Президента. І так, їздить він на авто, яке передавалося для гуманітарних місій, як на службовому. Вони, я знаю, там були розподілені по різним структурам. В тому числі, одна з них до Державного управління справами, і я на ній їжджу як на службовому авто. Контртеза номер 2. Тимошенко постійно їздить в регіони, це ж теж можна вважати гуманітарною місією. Доволі сумнівне твердження, але нехай. Так, вивезенням людей з зони бойових дій це точно не назвеш, а от гуманітарною місією з натяжкою можна. І так, Тимошенко якраз про це і говорить. Я дійсно на ньому їжджу десь вже півроку, і в регіональні поїздки, взагалі по країні, тому що по Києву ми нікуди не їздимо, ми сидимо тут в офісі, коли ми знаходимося в Києві. Окрім випадків з прильотами в місті Києві. Там на ньому вже наїздили близько 40 тисяч кілометрів. Я їжджу разом з співробітниками офісу, з регіонального департаменту, тому що ми намагаємось якнайшвидше їхати в деокуповані території для того, щоб проконтролювати, що там відбувається. От тільки це не завжди так. Тахо все ж щодня катається по Києву і області, возячи Тимошенка з дому на роботу і назад. Будній день, ранок, за шлагбаум одного з котеджних містечок, з міркувань безпеки ми, звісно ж, називати його не будемо, заїжджає вже знайомий нам Chevrolet Tahoe. За декілька хвилин бачимо його вже на виїзді. За якийсь час він привозить пасажира в урядовий квартал. Ці заїзди і виїзди є систематичними. І остання, контртеза номер 3. Така може і возити більше немає на чому. Ні, це не так. На балансі автобази Державного управління справами, яке і опікується Офісом Президента, більше сотні авто, серед яких кількарічні Кемрі, Ленд-крузери, Мерседеси V250 і вже згадані транспортери. Це хороші, надійні і комфортні автомобілі, але для чогось треба була ще гуманітарна Tahoe. Для чого? Бо Тимошенко каже, автомобілів для Офісу Президента все ж таки не вистачає. Їх реально, чесно кажучи, з таким обсягом постійних візитів різних країн, їх недостатньо. До нас, деяких співробітників Офісу, не доходять броньовані автівки чи якісь інші, от тільки Tahoe до мене дійшла, можна так сказати, з Державного управління справами. Знаєте, що в цьому обурює найбільше? Що поки Кирило Тимошенко пересувається на автомобілі, який Україні дали для гуманітарних цілей, волонтерів, які за практично повної бездіяльності держави забезпечують фронт машинами з доволі надуманих причин, переслідують правоохоронці. Я фактично з червня в всіх інтерв'ю говорю,
поліцейські, прийдіть до мене, чи там будь-яка державна служба, допоможіть нам. Я не вчився на волонтера. Я це вперше, з 14-го року роблю, але такими великими об'ємами, то з листопада, з лютого, перепрошую. То прийдіть, допоможіть, якось, може, скажіть пораду якусь. То перша зустріч з поліцією, це був обшук мене як свідка в цьому кримінальному провадженні. От допомогли, дякую. Це Святослав Літинський, волонтер зі Львова, який разом з групою однодумців з лютого пригнали в Україну понад 300 автомобілів для потреб військових. Найчастіше вимоги такі, що був повнопривідний автомобіль, щоб був або пікап, або звичайний джип. Святослав каже, що це старі або ж дуже старі авто, мінімум 13-15-річні. Про щось новіше або й взагалі нове навіть не йдеться. Знаходити потрібні машини стає все складніше, а військові чекають по 4-5 тижнів. В Польщі вже складно знайти, Литва, Латвія. Ми колись возили, але тепер ні. А Франції зараз вдається знайти, особливо якщо по якихось далеких селах. Велика Британія все ще можна купити, але теж вже не так просто, вже треба десь далі шукати. Тобто дуже розкуплені автомобілі є, і ціна піднялася порівняно з весною. Як віддячили людям, які на постійній основі збирають, вкладають, шукають, привозять і забезпечують? У вересні правоохоронці влаштували масовану облаву на волонтерів по всій країні. Їх переважно звинуватили в торгівлі гуманітарною допомогою. На кордоні фактично декларується автомобіль як гуманітарна допомога. Насправді він не є гуманітарною допомогою, він не переданий безкоштовно ніким. Але все ж на кордоні ти мусиш сказати, що от цей автомобіль є гуманітарна допомога. По факту ці авто ніяка не допомога від іноземних держав. Це куплені конкретними українцями машини. Гроші або власні, або зібрані родиною чи друзями військових. Якщо раптом ти вклався сам, купив, пригнав і лише потім отримав суму від родичів та друзів, в тебе проблеми. Потім тебе запитають, де гроші? А бачиш, то ж не ти купив, а бачиш, то ж громадяни Франції передали. Ага, ти зловживав гуманітарної допомоги, ось тобі від 5 до 7 років з повною конфіскацією майна. Літинський нині в одному з кейсів проходить як свідок, але при цьому в його будинку влаштовували класичний обшук. Я дав інформацію про те, що в мене є обшук, і тоді президента, якісь журналісти запиталися, скажіть, будь ласка, як таке відбувається, що волонтери чесні, які вкладають купу своїх грошей. Особисто я вклав в нашу збірку понад 1,5 мільйона гривень. Своїх грошей витягнув, вклав. Я в ІТ теж працюю, тобто цей. І журналісти запиталися, як так? Волонтери, а тут їх пресують, заважають працювати їм, звинувачують в злочинній діяльності. Президенту було таке запитання. Він сказав, я розберуся. Викликав одну сторону, власне, Міністерство внутрішніх справ. Міністерство внутрішніх справ сказало, то злодії. І президент, я так думаю, президент публічно сказав, що в світлі нещодавних скандалів з везенням автомобілів, я хочу сказати, що шахраї не можуть бути волонтерами і потрібно це припиняти. В результаті робота кількох великих груп волонтерів, за словами Літинського, нині і справді зупинилася. І ні, не через те, що вони шахраї, а через тяганину з правоохоронцями. А новий Тахо продовжує возити Тимошенка. Бо попри тисячі запитів від військових на хоча б якийсь автомобіль, попри те, що на фронті їздять взагалі на всьому, що їздить, сенсу передавати його на фронт Тимошенко не бачить. Ці Chevrolet Tahoe, наскільки мені відомо, не броньовані, тому я не бачу сенсу в тому, щоб їх передавати саме на фронт. Це трохи інша автівка. Це Яна, і вона збирає на автівку для батальйону, в якому служить її батько. Зароблено ми потратили перше, ми здали в Жмеринку на автомобіль для вивезення військових. Всі вторговані гроші, а це 90 тисяч гривень, дівчата витратили на купівлю автомобіля «Шкода Октавія». Нею вже користується 30-та окрема механізована бригада імені Костянтина Острозького. Не на часі?
Я не знаю. Так само, як і не знаю, коли ж буде на часі, якщо все відбувається прямо тут і зараз. Тут і зараз. Одні можуть пересідати в нові люксові автомобілі, яких так сильно не вистачає, ні, не в урядовому кварталі, а на фронті. Але шахраями при цьому чомусь називають тих, хто цей фронт і намагається забезпечити. Тут і зараз працівники Офісу Президента, юридичний статус якого досі багатьом не зрозумілий, можуть підміняти собою цілі міністерства і телефоном керувати країною. І якщо зараз не на часі, то далі вже просто стане пізно, бо проблеми починаються навіть не тоді, коли, дивлячись на чорне, ми змушені казати біле, а тоді, коли це чорне, ми вже навіть і не помічаємо. Бережіть себе, вірте в ЗСУ, допомагайте українській армії. Все буде Україна. До зустрічі!